В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця Неба і землі і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого. Єдинородного від Отця Рожденого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося Він задля нас людей. І нашого Ради Спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого, і Марії діви, і став чоловіком. І був розп'ятий за нас, За понтія пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день. згідно з і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а Його царству не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином. Рівно поклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків в єдину, святу, Соборну й апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші. Як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід. Лона Твого, Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого. бо Ти Породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса. І Збавителя душ наших. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Перше страсне таїнство, страждання в Оливному саду. Отче наш, що єси на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас. У спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса. І збавителя душ наших. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками і благословенний плід лона Твого. Бо Ти породила Христа Спаса, і збавителя душ наших. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Богородице Діво. Радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна. Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою! Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, Благословенна ти. Між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, Благословенна Ти, між жінками. І благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О мій, Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Друге, страсне таїнство, бичування Христа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, Хліб наш насущний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми. Прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила. Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса. І збавителя душ наших. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, і збавителя душ наших. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Богородице Діво. Радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна. Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія. Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою! Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О мій, Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Третє страсне таїнство. ТЕРНЯМ увінчення. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам. Провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, Радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословена Ти, між жінками. І благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого. Бо ти Породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса. І збавителя душ наших. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками і благословенний плід лона Твого. Бо Ти породила Христа Спаса, і збавителя душ наших. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками і благословенний плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Богородице Діво, радуйся! Благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія. Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою! Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О мій, Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а особливо ті, що найбільше потребують твого милосердя. Четверте. Страсне. Таїнство. Христос несе хрест, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, Радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, Благословенна ти. Між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, Благословенна Ти, між жінками. І благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна Ти, між жінками, і благословенний плід лона Твого. Бо ти Породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками і благословенний плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса. І Збавителя душ наших. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками і благословенний плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса, і збавителя душ наших. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Богородице Діво. Радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Богородице Діво, Радуйся, благодатна. Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О мій, Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. П'яте страсне таїнство розп'яття. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, Хліб наш насущний. Дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти. Між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, Благословенна Ти між жінками. І благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід Мом лона Твого, Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна Ти, між жінками, і благословенний плід лона Твого. Бо ти Породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса. І збавителя душ наших. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками і благословенний плід лона Твого. Бо Ти породила Христа Спаса, і збавителя душ наших. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Богородице Діво, радуйся! Благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. І нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О мій, Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а особливо ті, що найбільше потребують Твого. Милосердя. Радуйся, царице, мати, милосердя, наше життя, наша насолодо, наша надіє, радуйся, до тебе кличемо, ми, бідні, вигнані діти Єви. До тебе шлемо наші зітхання, наші Жалі наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, преласкава заступнице, свої милостиві очі на нас і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, Блаженний плід лона Твого. О, ласкава! О Люба, О солодка Діво Маріє, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.